Без п'яти хвилин талісман металіста останні свої години у якості звичайного тхора проводить у ящику з цікавістю, оглядаючи навколишнє середовище. У цей час у вольєрі йдуть останні приготування, налагоджують освітлення. Вольєр має вкрай незвичайний вигляд. Це копія стадіону «Металіст» із трибунами, футбольним полем, воротами та м'ячем. Перший камінь у фундамент вольєру був закладений 17 жовтня. І ось минуло півтора місяці, і домівка для талісману металіста здається під ключ. Взагалі ж ідея зробити тхора живим талісманом народилася влітку. Зародилася вона, якщо вести розговор, то есть от начала, от случая, который случился в Читинском цирке Шапито, наверняка вы об этом тоже слышали, когда там сбежал хорек. Как раз сбежал этот хорек во время открытого трансферного окна на футбольном рынке, то есть когда игроки переходили и уходили. Ну вот мы, так говорится, начало шутки, говорит, не забрать ли нам этого хорька себе в команду. Ну вот этого хорька мы решили, скажем так, выкупить его трансфер. Тхора, то вони як найкраще підходять для талісману футбольної команди. Тхір активний, агресивний та безстрашний хижак з тваринами, що навіть перевищують його по величині і вазі. У нього нету лишнього живота, у нього нету, він все время в поиске, він все время что-то интересное ищет, находит. Одягнений у жовто-сині кольори металіста, живий талісман вперше з'явився перед публікою. У металістовському вбранні тхір виглядав урочисто та дещо збентежено. Бажаючих сфотографуватися із тваринкою було безліч. Головне, що у нас животне маленьке, ну, дуже маленький, але жорсткий хищник. Буде гризти горло всім. Класно, більше буде побід, і ми станемо чемпіонами благодаря ньому. Потому что талисман, он и есть талисман. Больше будет мотивации, наверное, у игроков. Футболісти металіста на ура сприйняли появу живого талісману. Команда приїхала до зоопарку майже у повному складі. І ось кульмінація урочистої події. Капітан металіста Клейтон Шав'єр перерізає червону стрічку, тхора запускають на його футбольне поле. Як виявилось, це тільки частина урочистостей. Зняття простирадла з дошки над вольєром, і всі бачать, що насправді це учбово-тренувальна база для талісману металіста. У перспективі ця база буде навіть обладнана веб-камерою. Щоб тхір не сумував, мешкатиме він разом із самкою. Мені дуже, вони такі дуже симпатичні, дуже милі. Я його тримав на кілька хвилин. Такий дуже приємний, я люблю тварин. Більше того не знаю, наприклад, те, що кушаю, де живуть, це приблизно знаю. Ну, все равно є времени познакомиться, є время ще приходити з ребенком, з сім'єю. До речі, Мілан Обрадович запропонував вболівальникам металіста конкурс на ім'я для талісману. Після зимової перерви у футбольному чемпіонаті України тхору буде виділено особисте місце на стадіоні, а на виїзні поєдинки їздитиме банер із зображенням талісману металіста. Віталій Лапскір, Андрій Домовий, агентство телевідення «Новості».